Вітаю вас зараз, як завжди, на цю годину в ефірі телеканалу НІС ТВ, програма «Об'єктив сьогодні». В студії працює Вікторія Пінчук. І спочатку коротко про головні події понеділка, 19 квітня. Кадрові ротації на стратегічному підприємстві. Ситуація, яка сьогодні є на «Зорі», вона не удовлетворяє нікого. Сьогодні у Миколаєві представили нового генерального директора «Зорімашпроекту». Ним став колишній керівник Житомирського бронетанкового заводу Олексій Жукавець. Найбільший мурал у місті. Кодове названня «Скверна життя». На Херсонському шосе повним ходом працюють над творенням тематичного муралу. Раніше там знаходилося пустище, а зараз його перетворюють на кращий куточок для спортивного дозвілля та відпочинку в місті. Та футбольна феєрія. Болельщикам подобаються такі матчі. У протистоянні Миколаєва у полоні «Бровари» команди на двох забили 8 м'ячів. Перемога залишилася за корабелами. Миколаївщина сьогодні в трійці лідерів серед областей по кількості нових випадків захворювання на ковід. За минулу добу у нас додався 461 інфікований. На 164 слабих побільшило в обласному центрі та на 297 районах. Одужало 224 пацієнта, померло 17. Незважаючи на високу кількість нових уражених, нашій області вдалося суттєво знизити епідемічні показники, що тримають нас у червоній зоні. Заповненість ковідних шпиталів станом на сьогодні складає 65,3% при базовій нормі у 65. А коефіцієнт ушпиталених хворих на 100 тисяч населення становить 86,4 при нормі у 60. Тож завтра регіональна комісія ТБНС розгляне можливість пом'якшення карантинних обмежень в місті Миколаєві. От в районах області навпаки, карантин можуть посилити. Ми дійсно гарно попрацювали по місту по обмеженням, і по місту є спад, але є невеликий зріст по області. Тому питання це буде підніматися також у вівторок щодо можливих обмеженостей в області та в населених пунктах нашої області. Вакцина Pfizer вже на Миколаївщині. Перші щеплення американським препаратом зроблено сьогодні. Передусім, Pfizer-ом вакцинують персонал та мешканців будинків для літніх людей, після них – рятувальників та прикордонників. Перша партія вакцини для нашої області склала 1170 доз разом із розчинами для розведення, шприцами та коробками для безпечної утилізації медичних відходів. Найбільш болючим показником, який поки що не знижується, залишається кількість летальних випадків. За останні три дні на Миколаївщині від наслідків ковіду померло 62 людини. Серед них – почесний працівник морського та річкового транспорту Олександр Лапшин. Він більше 20 років працював на державному підприємстві «Дельта Лоцман», обирався депутатом міської та обласної рад. 17 квітня після тривалої боротьби з коронавірусом у міській лікарні номер 1 його серце зупинилося на 67-му році життя. А сьогодні не стало багаторічного директора Миколаївського обласного телебачення, заслуженого журналіста України, почесного городянина Миколаєва Олександра Мітрофанова. Йому було 70 років. У Березанці цими вихідними горів маслоекстракційний завод. На гасіння направили відділення підрозділу ДСНС та вогнеборців місцевої пожежної охорони Коблеве. 18 квітня о 15:40 на пункт зв'язку 8-ї державної пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення про пожежу у будівлі промислового призначення на вулиці Новосельського. По прибуттю рятувальники встановили, горить приміщення турбогенератора на площі 300 квадратних метрів. О 16:30 пожежу локалізували, а о 17:10 повністю загасили. На тепер причина пожежі встановлюється. Всього до гасіння залучалося 5 одиниць техніки та 25 вогнеборців. Понад 30 артснарядів виявили піротехніки в акваторії Чорного моря поблизу острова Березань. Небезпечні знахідки знищили. Не обійшлося без вибухонебезпечних предметів і в Миколаєві. Місцеві дітлахи знайшли гранату та бавилися нею прямісінько на вулиці. Вибухонебезпечні предмети були виявлені під час проведення планових робіт по обстеженню водної акваторії Чорного моря. З 12 по 16 квітня водолази оглянули територію поблизу острова Березань та прилеглою береговою зоною площею майже 1,5 гектара. Відтак натрапили аж на 32 артилерійські снаряди часів минулих війн різного калібру. Всі знахідки піротехніки знищили шляхом контрольованого підриву. Тим часом у Миколаєві група дітей знайшла гранату F1 та гралася нею, перекидаючи з рук в руки. Такі забавки помітив випадковий перехожий. Він відібрав гранату та викликав поліцію. З вигляду вона була повністю бойовою та навіть мала запал. Радіус вибуху такої гранати досягає 200 метрів. На місце прибули піротехніки та знешкодили її. На Миколаївщині викрито порушника 70 кілограмами риби. Інцидент задокументували на Дніпровсько-Бузькому лимані поблизу села Дмитрівка. Так, інспекторами рибоохоронного патруля викрито порушника, який здійснював вилов риби сітками, не маючи дозволу на промисел. В незаконний спосіб браконір добув карасів, оселедців чорноморських, пузанків та навіть дві камбали. Загальна вага незаконно добутої риби склала 70 кілограмів. Збитки рибним запасом перевищили 25 тисяч гривень. На порушника складено адмінпротокол.
Кадрові ротації на стратегічному підприємстві. Сьогодні у Миколаєві представили нового генерального директора «Зорі-Маш-проекту». Ним став вже колишній керівник Житомирського бронетанкового заводу Олексій Жуковець. Знайомити з колективом підприємства новоспеченого директора приїхав особисто керманич «Укроборонпрому» Юрій Гусів. Такі кадрові ротації він пояснює просто. Ті результати, які демонструє останні кілька років підприємство, змушують нас приймати, в тому числі, кадрові рішення, спрямовані на те, щоб використовувати цей потенціал «Зорі-Маш-проект» на зовнішніх ринках, впроваджувати інновації, забезпечувати реалізацію продукції і постійний розвиток цього підприємства. Це, власне, те завдання, яке поставлено новому керівнику і керівництвом фракції у Верховній Раді, керівництвом профільного комітету і, звичайно, керівництвом концерну. Зі свого боку, я вже казав, я підставлю плече та допоможу всім. Не буду вам ніхто перешкоджати Миколаю Миколаївичу не працювати, але натомість я буду вимагати від вас такої співпраці і віддачі, бо терміну в нас нема. Це дуже важливе підприємство для нашої області, тому ви можете сподіватися на нашу допомогу. Представити нового керівника «Зорі-Маш-проекту» до Миколаєва приїхав потужний політичний десант зі столиці. Серед завдань – допомогти реанімувати напрацьовані контракти та якнайскорішому вдалому виходу на зовнішні ринки. «Зоря знаходиться в кризисі доволі давно. Всі це прекрасно знають. Несмотря на различные заявления разных руководителей, тем не менее объемы продаж постоянно падают. Мы хотим этой сменой менеджмента добиться того, чтобы сформировалась антикризисная команда, она, я подчеркиваю, не только на уровне «Зорі», не только на уровне концерна, а на уровне государства. Тож новим керівником «Зорі-Маш-проекту» призначений Олексій Жуковець. З ним «Укроборонпром» уклав річний контракт. До цього очолював Житомирський бронетанковий завод. Я не боюся відповідальності. Я докладу зусиль для того, щоб ті задачі і завдання, які в мене покладаються, були виконані. Це своє життя, свідоме доросле за життя, звісно. Я працюю на виробництві і пов'язаний з виробництвом. Тобто я побачив невеличкий шматочок, зовсім маленький шматочок свої «Маш-проекту» і виробничих потужностей. Якби у мене на голові була шляпа, я б її зняв, тому що я розумію, наскільки складно на той виробничій базі, на тому обладнанні, яке зараз є на «Зорі-Маш-проект», виготовляти такі високотехнологічні машини. Найближчим часом Олексія Жуковця представлять колективу. До слова, новий керівник масових скорочень на підприємстві не анонсує. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву». Є напрацювання. Останнє слово за урядом. Генеральний директор «Укроборонпрому» Юрій Гусів розповів про майбутню демілітаризацію крейсера «Україна» та подальшу його долю. Зараз Міністерство оборони опрацьовує на рівні уряду проєкт відповідного рішення Кабінету міністрів про подальшу долю цього виробу. І ми зараз активно спілкуємось з головою обласної державної адміністрації, з обласною радою про можливість співпраці і не лише в тому, щоб цей об'єкт став туристично привабливим для вашого регіону, а й взагалі, щоб Миколаївський суднобудівний завод став індустріальним парком. Ми підтримуємо ідею і демілітаризації музею можливого продажу цього об'єкту, тому що це, на жаль, проблемне питання, яке налічує вже багато років, навіть десятиліть. Тому його треба вирішувати на рівні уряду. І на рівні уряду, і на рівні комітету були обговорення щодо подальшої долі і яким буде остаточне рішення схвалити уряд. Ну, ми зробимо зеленими наші міста. Регіонами України шириться новий челендж. Від міста до міста передають естафету, пропонуючи усім бажаючим долучитися до озеленення та посадити дерева. Миколаїв свій внесок в загальнодержавну акцію зробив. Естафету «Посади дерево» нашому місту передав Житомир. Там тиждень тому висадили близько тисячі дерев. Цими вихідними задля озеленення різних куточків Миколаєва на толоку вийшли сотні людей і посадили сотні саджанців. Висаджуються сосни, висаджуються клени, висаджуються ясені, висаджуються верби. В процесі озеленення вулиці Лазурна, Велика Морська, вулиця Спаська. До акції, окрім працівників органів місцевого самоврядування, вийшли також ОСББ та просто небайдужі жителі, які прагнуть зробити місто більш зеленим, екологічним та затишним. А естафету передали далі – місту Кропивницькому, аби челендж «Дерево-день» і далі крокував країною.
Увічнення історії – перетворення паркової зони для активного відпочинку. На Херсонському шосе повним ходом працюють над створенням тематичного муралу, найбільшого в Миколаєві. Кодове название – «Скверная жизнь» этого мурала, потому что у этого сквера действительно была жизнь не очень. Его там сначала арендовали, потом вырубили, хотели что-то построить, не получилось. И вот Денис отвоевал эту аренду в пользу громады. Сьогодні Дениса Сісіна вже немає з нами, але справу його життя продовжують друзі та сусіди-однодумці. Місцеві активісти разом з органами місцевого самоврядування заходилися перетворювати пустище на перетині Херсонського шосе та вулиці Свиридова на кращий куточок для спортивного дозвілля та відпочинку в місті. Це буде урбан парк, перший в Миколаєві. Там будет много чего интересного. Сейчас уже стоит скейт-парк. В этом году мы по громадскому бюджету достраиваем памп-трек. Потом там еще запланированы такие элементы, как панакорд, воркаут, паркур, стритбол, футбол, йога-зона. Ну, будет много чего интересного. Ну и самое главное, наверное, элемент основной – это беговая дорожка. Это то, с чего вообще идея у Дениса Сісіна началась. Он сильно хотел беговую дорожку на районе, и вот она обязательно тоже будет. Аби зберегти для нащадків історію перетворення місцини, процес вирішили символічно відобразити величезною замальовкою. Площа складає близько 600 квадратних метрів. Під мурал виділили стіну вздовж цієї зеленої зони. Декілька художників-муралістів взялися втілити задум у життя. Поверхню пофарбували у чорний колір, малюють білим та частково червоним. Более читаемо, и за счет контраста оно будет проглядываться с многих вот из домов, допустим, которые напротив. То есть это наиболее такой вариант, который не будет сливаться с окружением. «Моя сила всупереч особливостям». Під такою назвою в Первомайському центрі пробації пройшов конкурс творчих робіт. Переможець завдяки своєму поетичному таланту тепер зможе пересуватися містом на новенькому велосипеді. На обліку Первомайського міськрайонного відділу філії державної установи «Центр пробації» в Миколаївській області нині перебуває 217 осіб, засуджених до покарання, не пов'язаного з позбавленням волі. Система пробації стала для цих людей рятувальним кругом, що дає змогу залишитись на плаву і не піти на дно життя поза законом. На даний час ніхто не застрахований від вчинення злочину, але кожен має право на другий шанс. Пробація – це шанс на виправлення без ізоляції від суспільства. Пробація не карає, не надає соціальні послуги. Це ефективна система роботи з правопорушником, яка мотивує людину до змін та вчить правослухняному життю. В рамках реалізації комплексної програми «Турбота» об'єднались зусиллями фахівці пенітенціарної ініціативи, Центру пробації та Департаменту соціального захисту населення. Окрім надання професійних консультацій психологів та практичної допомоги, учасники проєкту, а це 46 осіб, що мають проблеми із здоров'ям і є клієнтами Центру пробації, мали змогу проявити і свої творчі здібності. В рамках реалізації цього проєкту був проведений конкурс, в якому взяли участь особи, які мають інвалідність, перебувають на обліках понад Стані пробації, і цей конкурс виграла особа, яка перебуває на обліку в Первомайському міському відділі пробації. Це засуджений Фіалковський. Здобути перемогу засудженому Фіалковському, а в миру Миколі, вдалося завдяки хисту до поезії, який той виявив в ході творчого конкурсу. В анкеті учасника про свою мрію Микола коротко написав «велосипед». І ось завдяки підтримці Миколаївської обласної організації товариства «Червоний Хрест» поет з кримінальним минулим тепер на колесах. Ми дуже відкриті для співпраці, тому ми вирішили допомогти і прийняти участь в нагородженні, і вдалося нам придбати цей велосипед, який сьогодні ми будемо вручати нашому бенефіціару, який вже буде і нашим бенефіціаром. Новенький велосипед України Микола Фіалковський приймає з непідробною радістю. Він – інвалід дитинства, що мав проблеми із законом і потрапив на облік в Центр пробації. За словами свого інспектора, Микола сумлінно виконує покладені на нього судом обов'язки. А ще безмежно вдячний за другий шанс почати життя з чистого аркушу. Дякую цій програмі, що подарили мені велосипеда. Добре, класно, все сподобалось. Ви встали на шлях виправлення? Так, да, ще й дуже хорошо. Ще надію, що будемо далі співпрацювати і не буде більше ніяких недорозумінь. Катерина Пасічник, Олег Пасічник для «Об'єктиву». У мережі виклали відео зі спільних україно-британських навчань. Ролик оприлюднив 73-й морський центр спеціального призначення імені кошового отамана Антіна Головатого.
Вивід груп спеціальних операцій повітряним шляхом є надзвичайно важливим розвитку українського командування сил спеціальних операцій. Під час взаємодії з іноземними військовими парашутисти 73-го морського центру здійснювали вивід групи повітряним шляхом з конвертопланів з подальшим приземленням в точку збору. МФК «Миколаїв» нарешті знову заграв на відновленому полі центрального міського стадіону, а своє повернення на головну домашню арену відзначив результативним поєдинком з «Оболонью Бровари». Ще до середини першого тайму миколаївці тричі встигли розписатися у воротах «Оболоні». Першим переграти воротаря гостей пробував Кравченко, однак розпечатати ворота суперників зумів Паламар потужним ударом зі штрафного. М'яч зачепив поперечину і зрикошетив за лінію воріт. Василь Литвиненко був безсилим. Другий карколомний м'яч у ворота «Оболоні» залетів уже на 16-й хвилині. Після пасу Куксенка Кравченко влучив у штангу, але піймав м'яч на відскоку і з другої спроби забив. Не встигли кияни оговтати, як довелося втретє витягати м'яч із сітки власних воріт. Усе той же Сергій Кравченко увірвався у штрафний майданчик суперників, віддав на Ударюка, і Володимир, недовго думаючи, повз голкіпера переправив м'яч у ворота. 18-та хвилина, а миколаївці уже ведуть 3-0. Однак до честі «Оболоні» варто сказати, що при такому розгромному рахунку команда не посипалась, а знайшлася із відповіддю. Камбек своєї команди розпочали Матяш і Мурза. Перший віддав вдалу передачу, другий не менш вдало, в один дотик її завершив – 3-1. За 8 хвилин усе той же Матяш довгим пасом знаходить Щебетуна. Той уникає положення поза грою, переграє Бубенцова і влучає у порожні ворота – 3-2. А грати ще більше 15 хвилин тільки у першому таймі. І команди не прогавили своїх нагод забити ще по разу. У доданий час Кравченко скористався помилкою захисників «Оболоні» і оформив дубль. А у відповідь Олексій Савченко як під копірку повторив гол Руслана Паламара на стартових хвилинах поєдинку. І за рахунку 4-3 команди пішли відпочивати. Після перерви на полі було рясно від дощу, бо навіть граду, а гол забили лише один. Вдруге відзначився Руслан Паламар. Тож у підсумку 5-3 – дуже результативна перемога Миколаєва. Однак, на відміну від глядачів, які мали змогу в реальному часі спостерігати за матчем онлайн, а найвідданіші фани із-за меж стадіону, наставника Корабелів така кількість м'ячів, особливо у воротах його команди, не надто порадувала. Конечно, в атаке хорошо сыграли и награждали друг друга передачами, то, что мы отрабатывали на тренировке, готовились под эту команду. То есть только какие моменты, слабые, сильные стороны, мы все у них знали. Но то, что мы так легко дали забить нам мячи, ну это будем разбираться. Болельщикам нравятся такие матчи, да. А мне как тренеру нет. Лучше я 5 матчей бы выиграл по 1-0, чем 5-3 с таким состоянием. Поэтому я, с одной стороны, доволен 3 очками, но то, что мы пропустили 3 мяча, я недоволен. Є над чим думати і що аналізувати, тим паче, що наступним суперником Корабелів стане лідер першої ліги – команда «Верес», з якою гратимуть на виїзді уже 24 квітня. Ще більш результативним видався матч миколаївської «Ніки» у жіночій вищій лізі з футболу. Дівчата на виїзді зустрічалися із командою «Буковинська Надія» у поєдинку 4-го туру чемпіонату. Господарки нічого не могли протиставити миколаївським футболісткам, тож гравчині «Ніки» розписалися у воротах суперниць 20 разів. 11 голів забили у першому таймі і ще 9 у другому, при цьому жодного разу не пропустивши власні ворота. І це були всі події понеділка 19 квітня. В студії працювала Вікторія Пінчук, а нашим телеглядачам я хочу нагадати, що цікаві коментарі та свіжі новини ви можете дивитися щодня на нашому сайті або сторінці телеканалу у Фейсбук. Будьте завжди у курсі актуальних подій. На все добре, ще побачимось!